Андрій Степаненко прийшов на театральний майдан відсвяткувати Різдво із сином Даниїлом. Рождество – це не тільки подарунки, правильно? Це, в першу чергу, народження Спасителя. Ось тому ми прийшли, незважаючи на сніг маленький, вшанувати нашого Спасителя, Ісуса Христа, прославити Його разом з усіма іншими віруючими. Дитячий хор християн віри євангельської виконав колядку «Засіяла зірка на сході». Сьогодні Різдво ми вирішили заспівати пісню, щоб прославити Бога. Актори-аматори поставили композицію «Марія Йосип Юрба», у якій показали сценку народження Ісуса Христа. Для мене велика радість, знаєте, це таке почуття якоїсь такої величі, натхнення, піднесення, що не тільки ми от в Тернополі якось так, ну, небагато людей святкуємо, але це цілий світ. Наскільки мені відомо, 11 з 15 православних церков, католицькі церкви, протестантські церкви усього світу саме сьогодні святкують Різдво Христове. Офіційне відзначення Різдва за новим і за старим стилем не тільки урівнює у правах вірних різних конфесій, а єднає українців, каже керівник руху реформації в Тернопільській області Олег Саган. Важливість заключається в тому, що християни об'єднуються 25 грудня. Воно символізує те, що ми можемо з'єднатися в своїх прагненнях, зрозуміти значення, істинний зміст народження Ісуса Христа. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.